Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, не просто куди рухається Україна, а куди підштовхують сьогодні країну. Взагалі, що у нас попереду із партнерами, із перемовинами, і на внутрішньому треку. Про все це і інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом, викладачем Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Ігоре, давайте зразу поговоримо про те, що сьогодні відбулося після заяв міністра війни Сполучених Штатів пана Гексета. Я процитую спочатку його. В Україні почнеться дефіцит боєприпасів. США повинні використовувати свої боєприпаси у власних інтересах, а не надсилати їх Києву. Це заявив голова Міністерства війни Сполучених Штатів Гексет. Скажіть, будь ласка, це спроба виправдати власну невдачу у Ірані, тому що бліцкригу не вийшло, і намагання перекласти відповідальність на те, що проблема на боці України, тому що наступна його заява була така: що б ми не намагалися витратити, з'ясувалося, що це вже витрачена ця зброя або боєприпаси в Україні. Винні в цьому всьому Україна і Байден. Чи це навпаки анонс того, що нам зараз обріжуть навіть продаж зброї, яка була? Що ми спостерігаємо? Я думаю, що одне не виключає інше. Давайте так. Знаючи нинішнє американське керівництво, це хлопці і дівчата, які люблять відразу бити по площам або полювати відразу там двох зайців. І я думаю, що з одного боку це спроба показати, що, от бачите, в нас трошки пішло в затягування історія з Іраном, хоча я повинен зазначити, що з військової точки зору у Сполучених Штатів і у Ізраїля немає ніяких провалів. Вони все з військової точки зору роблять дуже гарно і дуже правильно. Всього там 20 днів війни вони нанесли колосальну шкоду Ірану, і, в принципі, якщо так продовжувати надалі, то вони можуть війну і таким чином виграти. Там проблема просто з політичними наслідками. Оце ключовий момент. Тому що, поясніть, будь ласка, не дочув, про що йде мова? Тому що у нас переважна більшість читає зараз новини і читає: для Трампа результат війни катастрофічний. Хоча ви праві на 100%. Ні, з військової точки зору, яка катастрофа? Ну, слухайте. З військової точки зору вони нищать Іран, американські і ізраїльські літаки панують в іранському небі, знищуються пускові, знищується виробництво, наносяться вдари по військовій інфраструктурі, а сьогодні Ізраїль взагалі знищив 5 кораблів в Каспійському морі. Ми про це окремо поговоримо. І чому? Тому що це окрема тема. Але американська преса розриває Трампа. Ніхто не хоче війни напередодні виборів. Всі хочуть щось швидесенько. Аналог Венесуели. Давайте відверто. Ну, і так, так. Так. Тут інше. Поясніть нашим глядачам, які загрози для Трампа? Дивіться, головна загроза в тому, що ключовим завданням взагалі цієї операції, хоча це ніколи публічно не озвучувалося, але ми розуміємо все, да? Була зміна режиму. Зміни режиму не відбулося. З великою ймовірністю, що навіть за такої тональності і інтенсивності ударів з повітря зміна режиму і не відбудеться. І тому Трамп, коли оголосить про вихід з війни, а рано чи пізно він це зробить, багато хто задасть питання, а заради чого? Режим зберігся, ціни на нафту стрибнули, ціни на газ стрибнули і кажуть, що вони вже не повернуться до минулих, скажімо, цін, да? Оскільки треба буде витратити час і гроші для того, щоб відновити ті термінали, які там в Катарі, наприклад, були зруйновані і так далі. І ключове політичне завдання цієї кампанії, воно виявиться невиконаним. Іранська влада збережеться, хай і в дуже кастрованому такому вигляді. Більше того, вони ще й трошки об'єднаються, тому що для Ірана не зміна режиму – це як перемога. Да, вони будуть кричати: ми перемогли, ми встояли проти там всесвітнього сатани, ну як вони Штати називають, да, там, і проти сіоністів, які там на нас напали. І оце для Трампа ключова проблема. Тому що коли все закінчиться, да, він з військової точки зору, навіть Хекзіт, можуть прекрасно відзвітувати: знищено стільки-то. Іран не буде мати можливості 30 років робити те-то, не буде мати якогось там потенціалу для чогось, але режим буде. І в будь-який момент він зможе знову вибити
вибухнути, не робити якихось пакостей в регіоні. Оце ключова проблема, тому що не було відразу зазначено чіткої мети, і Трамп може цю мету придумати в процесі, може придумати цілі в процесі, але чи задовольняють вони тепер американські медіа, не сильно зрозуміло, тому що коли, слухайте, виходить Такер Карлсон і каже, що це не наша війна, або там представник контртерористичного центру і каже, що це війна Ізраїля, це не наша війна, ну це дуже серйозний удар по Трампу, і його за це будуть рвати і надалі. Тому виходить Гекзет, який каже, що трошки затягується, тому що Україна, зброя і так далі. З іншого боку, я не здивуюся, чому я сказав, що одне не виключає інше. Це елемент тиску Трампа на Київ. Тобто він на всякий випадок собі вже на майбутнє готується повертатися в перемовини з Росією, і він хоче повертатися в перемовини, продовжуючи тиснути на нас. Ну, що типу Україна не хоче миру, тому давайте її обріжемо, щось там пов'язано з військовими запасами. З іншого боку, за рік президентства Трампа американці продали нам не так багато зброї через європейців, скільки нам реально, можливо, було би потрібно, і наразі тільки єдина річ, від якої ми критично залежимо, це ракети для Петріотів. Все інше ми вже знайшли або аналоги, або виготовляємо навіть самі, або ну якось більш-менш нас задовольняють європейці зі своїх складів, причому ці склади, це не те, що вони зараз купують у Ірану, да? Це те, що вони раніше купували, і те, що в них на складах зберігається. Так що, можливо, Гекзету сказали просто виконати подвійне таке завдання, і з одного боку трохи поговорити на внутрішню аудиторію, з іншого боку, якби Києву передати привіт, щоб ну відповідно ну якби Україна була більш поступлива для подальших перемовин до тих забаганок, які можуть виникнути у Трампа. В нього забаганка проста: підіть на поступки Росії, завершіть війну і дайте мені Нобелівську премію миру. Але те, що влаштовує його, абсолютно не влаштовує нас. Оце ключова проблема. Ви знаєте, це не проблема, це факт, це найстрашніше. Факт, яким ми повинні рахуватися. І тут питання, а справді, чому він тисне саме на Україну, і чи не відбудеться так, що Трамп вимушено почне тиснути на Росію? Про що йде мова? Поясню. З'явилися рейтинги схвалення Трампа або підтримки Трампа. Так от рейтинг схвалення Трампа впав до нового історичного мінімуму на тлі війни проти Ірану. Про це повідомляє Newsweek. Згідно останнього опитування, дії президента США не схвалюють 56% респондентів, а схвалюють лише 37%. Чистий рейтинг Трампа щодо економіки впав до мінус 29. Ще раз. Мінус 29. Це значить, що переважна більшість його не підтримує, і це навіть гірше, ніж коли було у часи піку COVID-19. Дії президента США щодо вартості життя не схвалюють 67% порівняно з 26%, які оцінюють їх позитивно. І це також найнижчий рейтинг за весь час цього питання. Так вибори не виграти. Треба нагадати, я розумію, що українці переважно забули, але в листопаді будуть, на початку листопада будуть вибори в Конгрес, Сенат, і для Трампа це може стати катастрофою. Хто не пам'ятає, нагадаю. Спікер Палати представників пан Джонсон заявив, що якщо демократи виграють, то вони спробують оголосити імпічмент Трампу, і це може їм вдатися. Тоді керування Трампа країною обмежиться 2 роками. Більше того, це буде вперше, коли імпічмент доведуть до фіналу. І це таку можливість республіканці не відкидають. То Трампу потрібна перемога. Потрібна перемога вигадана, але або реальна, яку можна продати своєму виборцю. Бо республіканці традиційно на невдачі або негатив реагують тим, що не приходять на вибори. Вони голосують ногами. Це розуміють добре в Білому домі. Тому потрібна Трампу перемога. Негайно. І от тут найцікавіше. Це буде Куба чи Україна? На тему Куби дуже позитивно дивиться Рубіо і наполягає, що саме Куба повинна стати тою переможною картою, яка допоможе виграти не лише гру, а й вибори. Але ж велика кількість каже, а якщо там провал, бо кубінці можуть зробити багато проблем. Пляж свиней ніхто не забуває. Всі пам'ятають цю трагедію для Сполучених Штатів. То що робити? І там є тих, хто схиляють Україну, дотиснуть Путіна. Пообіцяйте заробляти разом гроші, але хай закінчить війну, ставить на паузу, що завгодно. Буде і Нобелівська премія, буде і виграш на виборах.
то відверто, що буде обирати Трамп, от на вашу точку зору, як політолога? Куди він може втілитися? Да, давайте почнемо з того, чому він так на Україну тисне. Тут є дві причини. Перша, в нього особисто нелюбов до Зеленського, це факт. Подобається це комусь, не подобається, але вони характерами взагалі не сходяться. Ну, не сходяться. З Путіним в нього кращий конект, давайте так назвемо. Да? На жаль, ну я так посміхаюся, але повірте, це сумна дуже посмішка, тому що цей конект – це результат роботи російських технологів, які б Трампа прорахували, вирахували, розклали по поличкам і дали повний список, цю когнітивну карту на нього Путіну. І Путін цим користується. Чого цього не зробили ми? Це питання риторичне, і я знаю політичних психологів в Україні, які б отак це зробили, просто легко дуже. І ми би могли би набагато краще себе з Трампом поводити. Але маємо те, що маємо. Це перший момент. І другий момент, в розумінні Трампа до сьогоднішнього дня Україна є слабкою порівняно з Росією. Він ставить на сильного. Він вважає, що Україна слабкіша, тому що Росія більше, ядерна зброя і так далі. І тому він буде по такій ідеї тиснути, пробувати як мінімум спочатку на нас. А от чи може він змінити свою позицію, тиснути на Росію? Ну, перспективи для цього є, але треба виконати кілька умов. Перша і найголовніша умова полягає в тому, що Трамп піде з Ірану явно з якимось політичним провалом для себе. Це раз. І йому треба буде терміново шукати дійсно можливість якось перекрити цей провал. Тут є два варіанти: Україна чи Куба, але я дійсно з Кубою би так не поспішав, тому що все йде до того, що Куба може і домовитися про якісь інші речі, і точно там не буде ніякої військової операції, тому що кубінці при всіх моментах вони не надто люблять, коли їм щось нав'язують ззовні. І це може вилитися в дуже велику проблему для Сполучених Штатів. І що б там Рубіо не казав, якої в нього там ідея про демократизацію Куби не було. Тим більше давайте не будемо забувати, коли такі режими падають, і там виникає щось нове, це потребує колосальних фінансових вливань, да? Тому що там просто тоді голод почнеться, чи ще якісь речі. Без зовнішньої підтримки це неможливо зробити. На відміну, до речі, від Ірану, або тим більше від України, бо нам таких колосальних вливань не треба. Ми значною мірою намагаємося самі себе забезпечувати, ми явно не є там країною перехідною вже давним-давно. Ще один важливий момент пов'язаний з тим, що для більшості американців, ви правильно навели всі рейтинги, дуже вчасно вони з'явилися, я б так сказав. Так от, для більшості американців Росія набагато є більшою проблемою, ніж, наприклад, той же Іран. Вони розуміють прекрасно, що поведінка Трампа по відношенню до Росії є неправильною. Так думає 75% республіканських виборців. І значна частина з них – це ті люди, які стали республіканцями на останніх виборах. Але вони дуже легко можуть змінити свою позицію вже на наступних проміжних виборах. Було прекрасне відео з Сполучених Штатів на заправці, де питають однієї жінки, що вона думає з приводу підвищення цін, і вона каже: я за цього, далі не буду казати там слово, да, бо воно не сильно цензурне, 3 рази голосувала. І тепер я ніколи в житті не підтримую його, і доки він буде при владі, я не буду голосувати за республіканців. Я потомственна республіканка, да, але спадкова, але я не буду цього робити, тому що він робить абсолютно неправильно, він робить повну, скажімо, дурню. І отут є цікавий момент. Зараз ми бачимо таку хитру гру, я сподіваюся, що це саме гра, зі сторони Європи, яка починає натякати Трампу, що ми можемо допомогти і втрутитися в історію з Іраном, ми можемо направити туди навіть свої кораблі, ми можемо зробити цю історію більш легітимною, більш широкою, але в обмін на те, що Трамп змінить свою позицію щодо російсько-української війни, однозначно змінить, і почне тиснути на Росію, почне допомагати Україні. Йому прямо про це фактично сказав президент Фінляндії і дуже прозоро натякнув Мерц, що ми би обдумали такі речі, але ми повинні бачити, що буде у відповідь. А у відповідь це захист інтересів України, тому що це інтерес Європи. Європа хоче через Україну захистити себе. Це ж теж відома історія, ніхто її не приховує. Чи вибере Трамп цей варіант? Я так розумію, що він поки вирішив піти іншим шляхом, і заява Хекзета, що ми занадто багато віддавали ЗСУ, повинні були витрачати на себе, це свідчення того, що Трамп поки вирішив попрацювати в іншому напрямку і думає, що йому вдасться все ж таки викрутитися і обійтися без допомоги Європи і обмін, власне, на це своєї підтримки України в російсько-українській війні. Єдине уточнююче питання.
що повинно статися і як може повпливати Україна для того, щоб змінилося ставлення Трампа? Ні, не до Зеленського. Це неможливо вже змінити. Я писав навіть на днях про це статтю після спілкування з американськими джерелами своїми, бо Трамп як ненавидив Зеленського, так і ненавидить, вважають його тим, хто відібрав в нього 46-те президентство. Він вважає, що це саме Зеленський і Байден зробили. Він їх щиро ненавидить обох. А ще він пам'ятає, хто забезпечив йому перший імпічмент. Це Зеленський і Єрмак. Саме тому, ну, скажімо так, це не виправляється вже. Але що може статися? Як Україна може підштовхнути Трампа все ж таки до тиску на Росію? Бо декілька саме американських джерел каже, ми здивовані, що ви ще не працюєте через бізнес-контакти Трампа. У вас є ті, хто працюють в Україні і просто близькі до нього, не просто грають в гольф, а мають спільні проекти, інтереси. Чому ви не працюєте в цьому напрямку? У вас є релігійні діячі, які комунікують з духовниками Трампа. У вас є дипломати, яких запрошує найближчі друзі Трампа, політичні друзі, на свої дні народження або на Christmas party. І це є, але цей ресурс взагалі не використовується. І я кажу, розумієте, тут є особисте ставлення Зеленського до того, що це люди не з його команди. Почекайте, які люди не з його команди. Питання виживання країни стоїть зараз. Питання стоїть руба. То як ми можемо підштовхнути і чи буде використаний цей джокер, використаний для того, щоб ми отримали бажаний результат для України? Ну, з приводу не його команди, тут ще проблема навіть не в тому, що вони не з його команди, вони не сильно і хочуть бути членами саме команди. Вони але хочуть... відверто, пане Ігоре, давайте чесно. От якщо б я чесно кажу, абсолютно. Я зрозумів, що ви маєте на увазі. Якби попросили, вони б не відмовили. Дивіться, коли до мене зверталися і просили допомоги в Раді Європи і в ПАРЄ, я ж не відмовив, тому що це не владі. Це не владі потрібно, це країні потрібно. І я знаю інших людей, які це робили. Більше того, коли просили допомогти там в деяких питаннях, наприклад, в Естонії або в Ізраїлі, тому що там є мої сильні контакти, я підключався. Чому? Це Україні потрібно. Україні. І хто очолює Україну, мене в цей момент мені байдуже. Мене цікавить, щоб Україна отримала користь. Якщо б звернулися до тих людей, про яких згадують американці, я впевнений. Ні, вони б не відмовили. Я розумію, про кого ви говорите, і я з деякими з таких людей теж мав можливість поспілкуватися. Це взагалі не проблема. Вони і навіть пропонували десь якось свою допомогу, але вона тотально ігнорувалася, і я думаю, вона буде і надалі тотально ігноруватися. Чому? Тому що, мабуть, Володимиру Зеленському не так передають інформацію. Мабуть, люди, які довкола нього, і значна частина з яких нікуди не поділася, вони не хочуть випускати президента з цієї бульбашки, в якій він знаходиться. Самому президенту, можливо, неприємно слухати від цих людей певні речі, які просто тотально розходяться з його баченням тих процесів, які є на сьогоднішній день в світі, і які стосуються безпосередньо України. Да? А знаєте, чому я роблю такі висновки? Я вам зараз проведу таку одну неочевидну історію. У нас тут нещодавно приїхав в Україну один актор, прекрасний актор. Я його дуже люблю. Він отримав 3-й Оскар. Геніальна гра в фільмі «Одна битва за іншу». Реально, це просто супер. Ми коли там з дружиною дивилися, я відразу сказав, це Оскар. Це от реально буде Оскар за роль другого плану, тому що так зіграти, це такого нациста фактично. Да? Ідеального покидька. Ідеального покидька, расиста такого, але з ідеями, з певними якимись там речами. Але я до чого веду? Він приїхав в Україну, честь, хвала йому, велике дякую і так далі. Але він достатньо критично ставиться, в принципі, до Трампа. Давайте це так зрозуміємо. Він їде, там, зустрічається з нашими військовими. Кого ми там бачимо? Ми бачимо поруч людину, яка, як ви правильно зазначили, дуже допомогла Дональду Фредовичу отримувати свій перший імпічмент, який для нього... І ще про це пише бригада. Не людина, не Шон Пен,
А пише бригада на своїй офіційній сторінці, викладає, я розумію, що бригаду нагнули по повній. Щоб Ні, я думаю, що дивіться, вони з одного боку написали класно, тому що для них це дійсно, ну це дуже важливо. Да? Приїхала людина, яка їх підтримує, яка їм дякує. Але ну от примазався до цієї людини один колишній глава офісу президента. Але ж проблема в чому? Ну ми ж дорослі люди, ми ж прекрасно розуміємо, що таке без санкції згори зробити не можна. От в мене питання: він взагалі на правах кого приїхав? Супроводжуюча, гіда, охоронця. Да? Ну що це взагалі таке? Це ж треба дозвіл там від головнокомандувача, верховного головнокомандувача і так далі. Але це ж створює картинку, і ця картинка потім попаде кудись туди, і хтось зайде Трампу і скаже: бачите, вони ж продовжують мутити там і всередині країни щось таке робити. А у Трампа до зірок дуже таке хворобливе ставлення. Одна історія, коли би просто був шампен, він би слова там не сказав. А інша історія, коли він там побачить колишню впливову політичну фігуру, яка, судячи з усього, нікуди не збирається діватися. І, мабуть, там теж впливає на ті процеси, про які ми з вами говоримо. Тому я боюся, що зараз люди, які могли би дійсно допомогти, не з'являться. Зеленський вважає, що в нього є люфт. Він вважає, що він зможе пропетляти, він вважає, що він зможе перетиснути всередині країни, в тому числі ситуацію, на свою користь. Хоча я от вчора почув деякі заяви і публічні, і непублічні народних депутатів від фракції «Слуга народу», і я хочу сказати, що Володимир Олександрович може просто не помітити, як влада, абсолютно яка в нього була, просто тупо вислизне з рук. І парламент, який він зневажав, до якого він ставився, ну, відверто так воно виглядає, да, як до обслуговуючого персоналу, ну, до «Слуги народу» я маю на увазі в першу чергу, да, йому зробить такий просто подарунок в лапках, що він від цього подарунка вже не зможе ніколи оклигати, тому що в нього повноцінна політична криза, і цю кризу треба вирішити до зустрічі наступної з Трампом, щоб той же Трамп не міг шпирнути нашого президента і сказати, що в тебе ж проблеми всередині країни, що ти мені тут розказуєш про успіхи на фронті? Ти навіть парламентом керувати не можеш. От про це треба, до речі, зараз думати, а потім вже думати, як повертатися до розмов з Трампом. Ну, що я можу сказати? Ну, це правильний висновок, але найстрашніше, я коли сказав, американці чітко артикулювали, навіть через ЗМІ, сказали, що єдина позиція, яка узгоджена у демократів і республіканців по Україні, це щира зневага до Єрмака. І про це писали і Нью-Йорк Таймс, і Політика, і Атлантик, і, ну, всі. Ну, тобто це ж не є таємницею. Єрмак дратував своєю некомпетентністю, своєю бидлуватістю, своєю, ну, я би сказав, такою, знаєте, шароварщиною. Оце це ідеальний варіант. Я от вибачаю, знаєте, я бачив один допис іноземних журналістів, там була, як на мене, реально геніальна фраза на Пуліцера, да? Для Єрмака важливі були не результати перемовин, а своя роль в перемовинах. Своя роль в перемовинах. От я коли це прочитав, я думаю, ну от зараза ж, вміє писати, да? Аж прямо заздрив. Це так чітко підмітити, і це люди, які, ну, мали ж явно якийсь фідбек від американської делегації, які просто розказують, що, шановні, ми зустрілися про серйозні речі, а він якби тут себе вип'ячує постійно. Тому, звісно, у нас потім серйозно дійсно покращилися відносини з делегацією, тому що хто би там як не ставився до Буданова, у Буданова чіткий підхід. Є мета, є якісь завдання, давай виконувати. Кислиця з'явився, фаховий дипломат, який нормально почав, ну, нарешті-решт йому дали можливість працювати. І багато, дивіться, багато що змінилося. Перемовини пішли про обмін, ще якісь там речі. Але, ну, я от просто по цій поїздці зрозумів, що Єрмак нікуди не збирається йти. То він трошки причаївся, але це вже ж піар-компанія. Спочатку Національна асоціація адвокатів України. Потім, значить, засідання окремої групи, які під нього створили, причому група, ну, чисто ж піарна історія. Захист інтересів громадян України, постраждалих від агресії. Грошова історія, відбудова України. Це ж мільярди, да, які будуть іти. І тут, хопа, от Шон Пен. Зараз ще трошки почекаємо, буде якась прес-конференція або YouTube-канал Єрмака, на якому він буде розказувати кожен день, що відбувається в країні, і як було добре, коли він керував Офісом президента. І все. А по НАБУ тиша.
Правда, я не знаю, що там тепер в НАБУ робити після ваших розмов. До речі, ви звернули увагу, що ніякої реакції взагалі мовчать? В мене вчора запитали на стрімі в мене на каналі, запитують глядачі. Ви бачили от те, що було у пана Берези, значить, з паном Кривоносом? Да? Я спочатку, чесно, просто стільки було вчора роботи, спочатку не допер, який Кривоніс, вони кажуть, про НАБУ який. Я кажу, історія про сина. І я тоді вчора ще навіть сказав, що взагалі-то НАБУ треба було вийти відразу на прес-конференцію і пану Кривоносу пояснити, тому що це суспільно важлива інформація. Тому що, якщо є такі речі, і вони були десь озвучені, або спростуйте, або там скажіть, ви мене не так зрозуміли, це наклеп. А тиша, вона промовиста. Слухайте, коли тиша, то це ж іноді краще зрозуміло, ніж коли починаєш щось коментувати. І зразу всі зрозуміли, на якому гачку тримає Офіс президента Кривоноса. Да. Це, до речі, пояснює, чому Єрмак досі не отримав підозру, чому по Баканову ніяких дій і багато інших моментів. В НАБУ, для тих, хто не знає, є дві структури, фактично. Одна керується, скажімо так, зовні, і це визнають всі, а одна керується Кривоносом. Ота, яка керована Кривоносом, Офіс влаштовує, а ота, яка керується зовні, там історія якраз по Єрмаку, там історія по нардепу Кісєлю, як той самий «Слуга народу», на якого навіть дім Зеленського був переписаний, якого взяла НАБУ на хабарі, на скупці, вони кажуть, скупка голосів при голосуванні. І, до речі, після цього почався конвертний геноцид. Кажуть, страшна історія. Не отримують конверти слуги, вимагають покращення життя. Це проте окрема історія. Так от тут найцікавіше. Ми бачимо, що Магомед Расулов – це була історія Міндічгейт, Гусаров – це історія по Кісєлю. Ми бачимо, що відбулося. А далі найцікавіше. Декілька днів тому був такий закритий захід у Соні Кошкіної. Туди був запрошений і пан Кривонос. Там йому поставили запитання. Ви будете якось комунікувати? Він знайшов геніальну відповідь. Це все СБУшники. І це їх історія. Ми ніяк коментувати не будемо. Де я і де СБУшники? СБУ, ДВКР, СБУ мене намагалися і політично, ДЗНД мною займалися по команді Татарова. Але ж ще раз кажу, яка комунікація? І я людину запитую, а як таке може бути? Це ж маячня. А він каже, а скажи мені, а з яким антикризом йому виходити? Казати, це все неправда? А тут ти викладаєш всі документи, рішення судів, зміни в його історії з сином, псевдосином, далі допит і з'ясовуються ганебні речі. А він ще й про це не повідомив в анкеті своїй, який повинен був повідомити при початку конкурсу. Да. Ти розумієш, тут фактова історія, як він буде з цим щось говорити. І тому вони мовчать, як кажуть, роблять харю кирпичом. Але це ж не працює. Так, приміну при поганій грі, да. І ми розуміємо, ще раз, вся Україна зараз розуміє, чому Офіс, до речі, бачите, Офіс мовчить теж. Тому що Семен – це їх людина. Кривонос – це людина Офісу. І їх він задовільняє. Хочу нагадати, для тих, хто забув, Кривоноса призначили зразу. А Клименка, очільника САП, вимушені були призначити тільки після вимоги Європейського Союзу. Хто забув? Пригадайте це, поєднайте все це, і у вас пазл складеться. І тому те, що зараз мовчать, а що їм казати? Він повинен виходити і казати, визнавати. Або казати, це брехня. Брехня, тоді, будь ласка, наступний набір документів. Тому намагання казати, це все неправда на закритих заходах не допомагає. І більше того, ще більше запитань, а що ще вимагати буде Офіс, щоб не чіпати цю тему? До речі, і через СБУ теж. От дуже цікаво. Але, мабуть, це історія для окремого стріму. Поговоримо про це далі. Скажіть мені, будь ласка, відверто, після того, як Ізраїль розбомбив центр російської культури в Лівані, який терористи Хезболи використовували для отримання зброї від Росії, до речі, там детонація 2 доби лунала. Детонація, культура так вибухала, що 2 дні підійти було неможливо. Так от, після цього, сьогодні вже відомо, що Ізраїль наніс удар там, де Russia Today була, це окрема історія, вела свій репортаж, але
відбувся черговий ніж в псину. Ізраїль наніс безпрецедентний удар по кораблях Ірану в Каспійському морі. Було атаковано 5 кораблів, з них 4 ракетних катери, які супроводжували, а це найважливіше, 1 корвет. Ну, окрім цього, був ще удар по штабу іранських ВМС, який діяв у порту Бендер-Ензелі, приблизно десь 260 кілометрів від Тегерану. Але найважливіше, що є інформація, що на цих кораблях йшла допомога Росії, і це не гуманітарна допомога, а саме комплектуючі для ракет і все інше для Ірану. Ізраїль превентивно знищив їх, і більше того, кораблі не можна буде відновити, тому що вони одночасно вирішили, що ще й верфь треба знищити, на яких ці кораблі збиралися. Ну, така історія. Удар нож в псину. Одночасно прес-секретар Цахал, армія оборони Ізраїлю, зробила неймовірну заяву, що Ізраїль продемонстрував всьому світі, що відбувається з ворогами Ізраїля, знищивши очільників іранського режиму і натякнувши, що Москва, сподіваюсь, не буде теж ставати ворогом Ізраїлю. В Москві просто прифігіли з цього. І з атаки по кораблях, і з заяви прес-секретаря Цахал. В мене навіть запитання, а що це відбувається? Взагалі, це Росії почали показувати їх місце, ну тому що така череда ударів. Ізраїльтяни давно казали, Росія нам не друг, але вони впливають і на Хізбаллу, і на Іран, і на Хамас, і ми намагалися якось там, намагалися паритет якийсь тримати. Не вдалося. Ізраїль відчув, як і Росія б'є через проксі іранські по Ізраїлю. Далі ми бачимо, що відбувається. То що далі буде? Як ви вважаєте? Я думаю, до речі, причина дуже проста. Просто Ізраїль знищив всіх тих, на кого Росія могла впливати. От і все. Ну, давайте чисто так скажемо, бо там же ж дуже персональні історії, персоніфіковані історії. А коли вони знищили там пару сотень же людей, які займали якісь посади, то на кого зараз Росії впливати? Росіяни не встигають просто налагодити якісь там нові зв'язки і мати якийсь там вплив. З іншого боку, мені здається, що Ізраїль просто вже фінально визначився, що якщо вже війна йде така екзистенційна, то досить оце в білих рукавичках намагатися вирішити якісь питання. Плюс я не виключаю, що Нетаньяху став і вільніший чисто з внутрішньополітичної точки зору, бо навіть ті, хто дивиться російські канали в Ізраїлі, ми знаємо, що проблема ще ж була в тому, що багато є громадян Ізраїлю, які там з Росії. Її називають в Ізраїлі російська вулиця, це правда, це назва. Але це вата. Вибачте, будь ласка, що переб'ю, там є таке місто Бат-Ям. Але там така кількість концентрації оцього ватного електорату, це без жартів, що самі ізраїльтяни називають його Ват-Ям. Це не жарт, це вони так називають Ват-Ям. Я коли в перший раз почув, я говорю, це чому? Та тут же вата живе. Я почав реготати. Ну, так от я думаю, що просто Нетаньяху, мабуть, подивився, що це йому особливо погоди вже ніякої не робить. А з точки зору якихось внутрішніх історій, він це може перекрив там за допомогою інших якихось речей, тому що в Ізраїлі ж сприйняття війни проти Ірану не таке, як в Сполучених Штатах. Давайте відверто. Там трошки інша історія. І це ворог номер один. Це екзистенційна загроза. Це країна, яка реально, хоч і знаходиться далеко, не має сухопутного кордону, але це країна, яка реально потенційно могла би мати можливість там в майбутньому, наприклад, знищити Ізраїль. Давайте так скажемо. І тому для них, очевидно, ця історія, вона зовсім інша. Це, екзистенційна війна, тобто, яка стосується просто питання виживання. Як колись сказала там Голда Меїр, вони хочуть вбити нас, тобто ми хочемо жити, тут дуже мало простору для маневру. Тобто, як не крути, а ми там якогось компромісу не можемо в цьому плані досягнути. Так що добре, що Ізраїль так почав реагувати, і передав черговий привіт Російській Федерації. Хотілося б єдине, щоб оці дії, вони якось ще були пояснені більш детально американцям. І було роз'яснено, що досить з ними загравати. Ця псина розуміє тільки батіг, що її треба тільки пнути, і тоді вона веде себе по-іншому. Вона боїться, їй треба вибивати зуби.
не давати можливості займатися якимись там іншими речами. Ну, судячи з усього, поки до Трампа це не дійшло, але якщо Ізраїль не зупиниться, остаточно вичищить присутність росіян, в тому числі на Близькому Сході, ну це буде дуже непогана історія, в тому числі і для нас. Але ще б хотілося, мабуть, тоді, щоб була якась розмова між Нетаньяху і Зеленським, щоб вони поговорили про якісь там спільні проекти, тому що це може нам теж, в принципі, піти на користь, знаючи, що в Нетаньяху з Трампом відносини достатньо непогані, хоч і специфічні, але тим не менше нам могло би це піти в плюс. Тому я сподіваюся, що така розмова буде, і питання там не в тому, що у Зеленського дуже щільний графік, і йому нема коли поговорити з прем'єр-міністром Ізраїлю. Мені здається, що є просто певні люди, кандидатури, да, там лідери, з якими місце в графіку повинно бути завжди. Навіть якщо вони раніше робили якісь неоднозначні заяви, але ну зараз ситуація міняється, очевидно, треба знов-таки думати про національні інтереси України. 100%, тим більше, що у нас є можливість не просто зараз налагодити стосунки, а стати, це не перебільшення, регіональним гравцем, використовуючи якраз це регіональне співробітництво. І це лежить зараз на поверхні. Одночасно запропонувати рішення як арабським країнам, так і Ізраїлю, і на цьому почати розбудовувати свою гру. Це велика історія. Це може стати дійсно для України початком заміни впливу Росії не фінансового, навіть не політичного, а об'єднавчого, тому що вони завжди виступали як ті, хто можуть, давайте ми з вами домовимось, ми будемо переговорниками. Зараз можна вибивати росіян, тому що росіян почали сприймати як ворогів, вони на боці Ірану. Для місцевих еліт в регіоні це вперше перехід від нейтрального ставлення до Росії до негативного. І це дуже важливо використати зараз. І це можливо, це лежить на поверхні. Головне тут бажання, і щоб не Єрмак займався питанням. До речі, друзі, а скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитесь до того, що Єрмака почали реінкарнувати, я б сказав так, це така реінкарнація, відновлювати, відмивати, історія з Шоном Пеном. Ви вважаєте, що це відбувається через особисте бажання Єрмака, чи це Єрмак і Зеленський роблять разом? Напишіть, будь ласка, в коментарях зараз. Це особиста історія Єрмака. Він сам намагається відмитися і та якось поновитися в інформаційному і політичному просторі. Чи це вони разом? Напишіть. Особиста історія. Разом. Особиста чи разом. Порахуємо, кого більше і подивимось, до чого ви схиляєтесь. Ну і не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, звідки ви дивитесь. Я бачу, написало багато хто, але пишіть. Важливо. До речі, де Троєщина? Троє. Як завжди, варто написати, звідки ви дивитесь. З Троєщини. Це важливо. Центр Всесвіту. Хоча всі інші міста теж дуже важливі. Тому пишіть. Місто, селище, країну, регіон, область. Пишіть. Це важливо. Не забудьте ще поставити вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. І в описі цього відео знаходите посилання на канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика». Скажімо так, там не стільки цинічна, скільки політика. Тому підписуйтесь і буде вам щастя. Дякую, що ви активні і не пасивні. Пасивних у нас забагато, скажімо так. Пане Ігоре, скажіть мені, будь ласка, заяви Зеленського зараз про можливість переговорів. Це що відбувається? Прогрів інформаційного поля, анонс чи намагання показати, що він все ще тримає все на контролі, от-от все почнеться. Бо Зеленський заявив, що отримав сигнал від американців про те, що переговори можуть незабаром відновитися. Що він сказав? Від нас усіх... Не так. Зараз, секундочку. Від нас усіх залежить, щоб росіяни не прийшли з відчуттям, що їхня позиція значно посилилася. І не тільки через ситуацію навколо Ірану, яка спричиняє зростання світових цін на нафту. Перше, росіяни бачать активне використання ракет ППО на Близькому Сході та в регіоні Затоки. І вони можуть відреагувати на це. Ну, скажімо так, це б я не здивався, але він додав, що, за його словами, також серед ризиків пом'якшення окремих санкцій США, що поповнює бюджет Росії. Далі вже третій місяць не працює найважливіша фінансова гарантія безпеки для України від Європи, пакет підтримки на суму 90 мільярдів на цей наступний рік. І для нас, він каже, це критично важливо. Жодного слова про стабілізацію фронту, як чинник, який впливає на примус росіян
серйозно сісти за стіл перемовин. Жодного слова про те, що саме його фракція дає голоси за закони, і ми не отримуємо погодження від МВФ, ну і наступне. І жодного слова вибачення за те, що саме він так зараз допомагає Орбану перемогти, що Орбан грається в блокування цього кредита на 90 мільярдів для своєї перемоги. Але знову заяви про переговори. Що ми спостерігаємо? Ну, з приводу перемовин, дивіться, він же ж не відкриває щось нове, тому що, очевидно, рано чи пізно перемовини відновляться. Я навіть не виключаю, що це буде впродовж найближчих 2 тижнів, але вони поки будуть носити ритуально-протокольний характер. Тому що і американці не будуть виходити з перемовин, і Росія, очевидно, цього не зробить, бо вони бояться реакції американців. Тому рано чи пізно ми до цього повернемося. І Зеленський просто озвучує цю історію, що будуть перемовини, давайте до них там готуватися і так далі. Наскільки вони будуть глибокими з точки зору суті, це вже питання, так би мовити, інше. Це перший момент. Другий момент, він, звісно, таким чином хоче трошки, мабуть, підняти настрій українцям, що, дивіться, ми все одно думаємо про завершення війни, ми думаємо про те, як захистити національні інтереси України, і це ще спосіб увести нас в сторону від дуже великої кількості внутрішніх проблем. Бо ми перебуваємо вже навіть не в парламентській кризі. Ми як мінімум на початку політичної кризи. Оскільки тут поки немає розуміння Офісу президента, що і як робити, як вийти з цієї ситуації, значить треба накинути по зовнішньополітичному треку, тим більше, що ми знаємо, згідно результатів соціологічних опитувань, що найкраще у Зеленського зростає рівень довіри, коли є якісь успіхи або імітація успіхів на зовнішньополітичному треку. Немає чого вигрібати всередині країни, бо тут куди ж не ткни, хтось з ефективних менеджерів, але чомусь вони всі з підозрами. От, до речі, буквально там на днях черговий вирок отримала народна депутатка від «Слуги народу». Може, звісно, його ще оскаржити, але 2 роки дали, стайка гроші через паркан там викидала. І 2 роки суд присудив, і 3 роки заборони займати якісь там посади. Це ж теж всі люди, яких привів Зеленський, скажімо. І тому він, оскільки не може сильно коментувати внутрішню політику, бо не знає поки, як виходити з тієї кризи, в якій ми знаходимося, а він не хоче цього робити, бо він прямо сказав, що ніяких нових коаліцій, ніяких урядів національної єдності, кризи немає, криза в головах. От він розказує, що готовтесь до наступних перемовин. Хоча я не бачу, щоб раніше кінця квітня, початку травня перемовини всерйоз можуть відновитися. Саме всерйоз, я підкреслюю. Тобто знов приїде представницька американська делегація там і так далі. До цього часу, до того, як не закінчиться ситуація в Ірані, ніякого прориву тут не буде. Ми повинні це розуміти, і краще було б громадянам про це сказати відверто і відкрито, що є така проблема, і ми будемо її вирішувати тільки тоді, коли якось владнається ситуація на Близькому Сході. Пане Ігоре, але ж поки ситуація владнається на Близькому Сході, у нас парламентська криза нікуди не зникає. Більше того, але, давайте відверто, Зеленський зробив заяву. Парламентської кризи немає. Він її не бачить. Він, до речі, бачить, як Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Це він бачив, хоча більше ніхто не бачив взагалі. Він бачив 11 замахів на життя. Хоча жодного затриманого або вбитого, жодного вироку суду, жодного засудження немає. Але він це бачив. А ще він бачив 3000 ракет до кінця 25-го року, які теж ніхто не побачив, і бачив можливість зробити блекаут в Москві, якщо буде блекаут в Києві. Блекаут в Києві бачили всі. Блекаут в Москві ніхто. Тому те, що бачить Зеленський, це не завжди відповідає реальності, або може він бачить те, що в іншій реальності. Це особистості здоров'я і ментального, і іншого. Але жарти жартами, він дійсно каже, нема ніякої кризи. В цей час криза в Раді виходить на новий рівень. При тому виходить на рівень вже кадрових рішень. Нікіта Потураєв, один із впливових слуг, допускає відставку уряду через провал голосувань, хоча заявляє, що Кабмін працював добре. І каже про те, що якщо голосів не буде за той варіант, який уряд узгодив з МВФ, уряд повинен йти на вихід. І одночасно туди, куди я хотів сказати. При цьому тут же
Навпаки, каже Гетманцев. Гетманцев заявляє, що нинішня ситуація в Україні є ширшою за парламентську кризу і впливає на ухвалення рішень, зокрема у співпраці з МВФ і євроінтеграцію. Потураєва можна сприймати як голос Верховної Ради і близького до Арахамії. Гетманцев теж близький до Арахамії, але це голос Офісу президента. До речі, за словами того ж Гетманцева, криза охоплює як владу, і тут увага, так і опозицію. І є серйозною перешкодою для голосувань навіть за важливі законопроекти. Ми що спостерігаємо? Гру в хорошого і поганого поліцейського, чи просто дійсно криза настільки поглублюється, що поляризуються навіть вже слуги? Який взагалі варіант виходу з цього? Значить, це не гра. Є дійсно дуже серйозна криза. Я можу це підтвердити як з власного досвіду спілкування і публічно, і не публічно з багатьма народними депутатами, з колегами, журналістами, які спілкуються з депутатами, і в тому числі, в першу чергу, з депутатами зі «Слуг народу». Я повинен сказати, що якщо ситуація буде так і надалі розвиватися, і Офіс президента не буде приймати політичні рішення, дуже відповідальні рішення, Верховна Рада України в якийсь момент може дуже легко вискочити з рук Володимира Олександровича. Вони просто перестануть виконувати його команди? Чи навпаки? Ні, вони не те, що перестануть виконувати команди. Вийде 3 людини або 4 мажоритарники і скажуть, що ми написали заяви про вихід з коаліції. До побачення. Формується нова коаліція, яка потім викликає прем'єр-міністерку Юлію Свериденко, каже: пані Юлія, дякуємо, до побачення, тому що Кабінет міністрів не удосужився розробити і подати на затвердження Верховній Раді програму своїх дій. І немає ніякого річного імунітету. Його можна звільняти, немає ніяких проблем з цим. А те, що там Свериденко незадоволена колосальна кількість депутатів зі «Слуг народу», це всім відомий факт. І Потураєв, Гетманцев, вони не просто так це пишуть, тому що вони прекрасно знають. Це достатньо впливові депутати, м'яко кажучи, які мають вплив в тому числі на інших, і вони розуміють, яка середня температура по палаті. І потім Володимира Олександровича викличуть в Верховну Раду і скажуть: дайте, будь ласка, 2 кандидатури, міністра закордонних справ і міністра оборони. А далі ми чекаємо українську делегацію зі звітом, що там по перемовинах, що по гарантіях безпеки і багатьох інших речах. Такий сценарій може мати місце, я підкреслюю, може мати місце, і просто коли деякі з народних депутатів зі «Слуги» кажуть, що всього-навсього 70-80 чоловік зі «Слуг народу» хоче працювати далі, це не зовсім так. Насправді таких людей можна набрати 150-160 чоловік, може навіть і 170. Просто вони хочуть інших правил, вони хочуть врешті-решт повернути хоча б мінімальну повагу до себе і до законодавчого органу, і домовитися з коаліцією. Більше того, ходять чутки, що одним з кандидатом на посаду прем'єр-міністра України може бути, знаєте хто? Нинішній спікер Верховної Ради. Тому що він знайомий народним депутатам, він може з ними якось далі говорити і може провернути навіть таку історію. І зараз для Офісу дилема: або вони беруть участь в цьому процесі, і Володимир Зеленський виходить і каже: да, ми взяли владу в 19-му році, але зараз 26-й, перед нами стоять великі виклики, і я готовий нею ділитися, нормально, формувати щось нове. Або просто парламент збунтується і зробить так, як він буде вважати за потрібне. Такий варіант є. Тому що оце безкінечне гниття, воно нічим не закінчиться. Країна просто впаде в тотальну кризу, а ідеї, які розповсюджують деякі особи, наближені до Офісу президента, але не афільовані напряму з ним, про пряме президентське правління, є антиконституційними. І навіть не треба починати роздувати такі історії, тому що в Україні вони не можуть бути реалізовані в силу цілої низки там причин, скажімо. Да? Але те, що депутати, багато депутатів, не на камеру, зі «Слуги народу» кажуть, що я чисто хочу в пику Офісу зробити отак і показати йому, як казав Микита Сергійович, пам'ятаєте, колись Кузькіну мать, да? Що мене, 6 років, чи скільки вже, 7-й рік же ж пішов, здається, да? Мене там, вибачте, в хвост і в гріву, то я тепер покажу, що насправді я маю хоч якесь ім'я там, да? І я можу виглядати трошки по-іншому. Там реально в Офісі перетиснули. Вони просто не зрозуміли, що навіть якщо ви когось постійно принижуєте, да, то рано чи пізно ця людина може вибухнути
вибухнути. Ну, проводячи аналогію з відомим серіалом «Гра престолів», там був такий Теон Грейнджой, да, який от показана історія людини, яка спочатку хотіла піднестися, потім її максимально принизили, а потім вона якби повернула до себе повагу і героїчно загинула. Тобто, вибачте за спойлер. В книгах це не зрозуміло, бо книга не дописана просто, да, ще. І так і тут. Багато депутатів каже, що ну все, нам набридло. Ну, якщо раніше ми там ще щось розуміли, то після історії з НАБУ і САП, після того, як нам прийшли в очі, просто наплювали і сказали, що це ще ви винні, да? Нас як лохів просто розвели, ми хочемо показати, що ми чогось насправді варті. Але Зеленський може зараз цю ситуацію втримати під контролем, може виступити ініціатором, може якби організувати все це. Але що він сказав в останньому інтерв'ю? Криза в голові. Ніякої кризи в нас немає, ніякої коаліції нової не буде, ніякого уряду національного порятунку не буде. І взагалі в усьому винна опозиція, тому що вона не голосує за закони. Так а на біса їм голосувати за закони, якщо в тебе монобільшість. От вся і відповідь. І коли Гетманцев, я не буду казати, з ким ця людина афільована, всі і так прекрасно знають, Потураєв починають робити такі закиди, ну це вже означає, що всередині «Слуги народу» ну просто ситуація максимально розкалилася, да, і вони просто можуть вибухнути в якийсь момент. Зараз з МВФом не домовляться, Зеленський запише відосик, скаже, прокляті депутати роблять все, щоб Україна не отримала гроші, і все, і буде бунт. Просто буде, заколот. Погоджуюсь частково, поясню чому. Але це один сценарій, я кажу, один сценарій. Я скажу, тут єдине щоб у людей з'явилася не просто гідність, а ще й бажання отримати суб'єктність. А от з цим багато проблем, тому що депутати хочуть отримати не суб'єктність, а захист від НАБУ. Я вже неодноразово чув, що депутати перелякані за те, що їх хочуть притягнути до відповідальності за корупційні дії. Це дуже дивна ситуація. Тобто корупцією займатися вони хочуть, а щоб їх притягали, не хочуть. Мені здається, тут щось не так. Причинно-наслідкові зв'язки десь розірвалися. Бо якщо ти крадеш, робиш схеми, вимагаєш хабарі і все інше, то тоді не дивуйся, що тебе притягають до відповідальності. І тут найцікавіша ситуація. Поясню, про що йде мова. Ви самі згадали, що ВАК засудив до 2 років позбавлення волі нардепку від «Слуги народу» Марченка, яка стала, до речі, відомою, коли викидала долари за паркан під час обшуку. Це шоу бачила вся країна. Її звинувачили в отриманні хабарів $11 тисяч за сприяння у виїзді чоловіків за кордон через системний шлях. Взагалі тут їй ще пощастило, тому що могли інкримінувати ще й підрив обороноздатності країни і в інтересах ворога, тому що це держзрада. Вона допомагала зривати мобілізацію. Вирок дійсно набере законною силою тільки після розгляду в апеляції, або якщо не буде розглядати в апеляції, то за 30 діб, якщо він не буде оскаржений. І це ж третій вже вирок. Третій. Перший був Одарченко, потім був Гунько, зараз Марченко. Всі слуги. До речі, кого Зеленський привів до Верховної Ради? Якась фракція злочинців і, те, що корупціонерів, там взагалі гвалтівники, аналтабу, брехуни, зрадники, корупціонери, фріки, маргінали. Оце він понабирав. Там ще декілька сидять зараз в СІЗО по звинуваченню, теж слуги в Держзраді. Унікальна селекція, але слуги перелякані. Вони кажуть, третя вже. Я сьогодні говорив з одною людиною з Верховної Ради, вона каже, що серед слуг панічна ситуація. Панічна. Багато хто планує поїхати на закордонні округи і не повертатися, бо там багато роботи з виборцями. При тому, скільки часу, як Одарченко теж поїхав і зараз переховується в Будапешті. І не хоче повертатися. Куніцький поїхав. Куніцький теж, бо він розуміє, що він повинен отримати підозру за побиття військовослужбовця разом з Дмитруком. І от тут найцікавіше. Я не запитую, кого Зе привів до Верховної Ради, але чого чекати далі? Та, до речі, ця історія, взагалі з цими слугами, вона буде бити по рейтингу Зеленського як потенційного кандидата, який мріє про обрання на виборах президента на другий строк. Бо рейтинг довіри, наприклад, до Зеленського, згідно соцопитуванню КМІС, навіть зріс. То чого чекати далі? Я же кажу, що просто Верховну Раду або розірве зсередини,
І я не вірю в те, що це не здихне, вибачте, це не розсмокчиться само по собі. ні, це остаточний фініш. Давайте так скажемо. Це не може бути так, що поговорили і забули. Да, цього точно не буде. А тут просто варіант: її розірве всередині, або вона все ж таки знайде в собі сили якось переформатуватися. Я вважаю, що вона сили може в собі знайти. Тому що, як би ми там не ставилися до багатьох народних депутатів, не всі зі слуг є там відвертими експонатами відомої теорії Дайнінга-Крюгера, давайте так скажемо, при всій повазі. Я зараз не з точки зору там інтелектуальних чи якихось здібностей, просто з точки зору їхніх дій, їхньої поведінки, їхньої там компетентності, про це говорю. І вони захочуть все ж таки довести, що вони на щось здатні, і вони можуть, і вони зможуть робити якісь нормальні речі для країни. Да? Тобто вони зможуть приймати рішення, які будуть важливі для України. Але, ще раз повторюся, є сценарій, за яким Зеленський може ще перехопити ініціативу, може спробувати втримати ситуацію під контролем, може спробувати якось переформувати коаліцію за своїм там лідерством. Але для початку йому треба прийти в парламент, поспілкуватися з усіма фракціями, поговорити навіть за закритими відверто зі своєю фракцією, дверима зі своєю фракцією, сказати, в чому він був неправий, вибачитися і попросити про допомогу не собі, про допомогу Україні. Ну а далі, слухайте, давайте всі разом з шановними слухачами оцінимо імовірність таких дій зі сторони Володимира Олександровича. Хтось в це вірить чи ні? Я більше схиляюся до того, що парламент в черговий раз, як в 2004-му, в 2014 році, дійде до певної межі і потім візьме, не те, що владу в свої руки, візьме ініціативу по певним питанням в свої руки. І для країни це буде спочатку, можливо, не дуже, бо це клінч з президентом, але по факту зможе розловити ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Не можна вічно просто гнити, давайте так скажемо, не можна. Тобто треба або, не знаю, там, застрелитися, а це неможливо, тому що виборів не може бути. Да? Тобто вони нікуди не подінуться, громадяни просто не дозволять. Або треба спробувати якось ситуацію поміняти. Чесно, я хотів би вірити в варіант, ви зараз дивуєтеся, коли Зеленський все ж таки зрозуміє, що треба якось все це робити разом. Але в мене з кожним днем чомусь все менше і менше віри. Все, особливо після того, як він сказав, що криза в голові, тому все тоді. Друзі, а будь ласка, давайте зараз дійсно в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи зможе Володимир Зеленський подолати в собі нарциса і, розуміючи можливі сценарії, почати вибудовувати щось з парламентом? Чи шоумен залишається завжди шоуменом і буде наступна серія, до речі, в якій дубля не буде, перезняти це буде неможливо. Напишіть, будь ласка, Зеленський, там, наприклад, давайте такий варіант, буде ігнорувати або шукати буде компроміс. Компроміс чи ігнорувати? Напишіть, будь ласка, він піде на компроміс або не піде, не буде ігнорувати. Компроміс чи ігнорувати? Пишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Хочете подивитися, що ви будете, дійсно, як ви вважаєте, на що готовий наш президент. Пане Ігоре, декілька днів тому з'явилися перші новини про те, що в Росії 29 березня повинні початися протести. Мітинг на Болотній. Я навіть це поширив. Відверто скажу, якщо хоч один росіянин завдяки моєму заклику прийде, це буде супер. Я, до речі, бажаю, щоб всі росіяни прийшли, тому що оці заклики до протесту в 29 проти влади, проти блокировки телеграму, і про зупинки інтернету і всього, я вважаю, що якщо і це не підніме росіян хоч на щось, це просто тоді не люди, а бидло. Вибачте, але саме так. Але скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, перше, чи вийдуть вони на Болотну? Це дійсно, мені цікаво. Я не впевнений, кажу, як є, хоча я бачу, наскільки величезна кількість зараз розлючених, навіть публічних росіян через відключення інтернету і телеграму. Їх навіть війна не могла спонукати, а телеграм промотивував. Це щось неймовірно. Якісь ходячі шлунки. Але все ж таки, вийдуть чи не вийдуть? І буде реакція влади, чи не буде? Чи навіть не дадуть вийти, будуть розганяти на підходах, як це було в Білорусі?
в 2020 році? Я не вірю, що вийдуть. Я дуже уважно слідкую за цією ситуацією. Я не бачу поки таких настроїв, щоб саме виходити. Скоріш за все, забухають. Хтось виїде. Ні, ну це реальна історія. Хтось виїде ще. Я от там читав, ну змушений ж, мабуть, як і ви, да, тому що у нас, на жаль, така професія, що ми повинні... Про Вірменію? Скажіть зразу, про Вірменію? Ні, там і про це теж, але я там про інше хотів сказати. До того, що нам приходиться читати іноді якусь гидоту, там, яку пишуть в тому числі або коментують росіяни, щоб просто розуміти. Одного редактора там великого видання, яке працює в Телеграмі. Причому воно, ну, точно не провладне, може і не суперопозиційне, але тим не менше. Ну, він каже, ну що, прийдеться, типу, або спробувати підлаштуватися під Макс, ну, цей месенджер, да, який вони впроваджують, або валити з країни. Я, типу, хотів звалити раніше, але ми там домовилися поки цього не робити, значить, можливо, тут прийдеться їхати в країни, де Телеграм працює, працювати, значить, в цих країнах. От вам відповідь. Слухайте, а в них там в Телеграмі, ну, 1 600 000 підписників. Можна ж було спробувати якось організувати, да, якусь там акцію, ще якісь речі. В нього думок навіть таких немає. І близько таких думок немає. В нього або звалити і, власне, займатися роботою вже там поза межами Російської Федерації. Тому забухають, десь посваряться на кухнях, влаштують кілька бійок, можливо, десь помахаються там з поліцією, але ніяких виходів на Болотну площу, ніяких масових мітингів не буде, тому що не готові до цього росіяни, і вони цього насправді не хочуть. Тут можна поки поставити крапку, навіть не 3 крапки, крапку, вони це проковтнуть і зроблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Ну, скажуть, могло би бути гірше, тому що нормальний варіант, можемо там щось дивитися, кудись там щось ходити, в армію поки масово не грибуть, ну якось пристосуємося, на жаль. Щось мені це нагадує цитату, яку приписують Салтыкову-Щедрину. «Любят русские люди бунтовать, встанут на колени перед барским домом, и стоят подлецы, и знают же, что бунтуют, а все равно стоят». Да. Ну, от щось таке мені це нагадує. Але в будь-якому випадку, вважаю, всі протести в Росії українці повинні підтримувати. Будь-які, я серйозно кажу. Так. Все, що б'є по російській владі, все, що наближає в російську владу до думки, що треба війну закінчувати, і внутрішнє оце напруження, яке може розгойдувати ситуацію, ми повинні всіляко підтримувати. Тому, ще раз, росіяни, які дивляться сьогодні це, негайно на протести. Не можете на Болотну, виходьте у вас, де ви там виходите. До речі, YouTube показує, скільки, з якої країни мене дивиться. Десь 1% моїх глядачів саме з Росії. Я розумію, що це українці, які хочуть розуміти, що відбувається. Але також я розумію, що це там резота з ФСБ або ГРУ, яка там теж дивиться. Вам виходити на Болотну не треба, ви сидите вдома, а всі інші, ну жарти жартами, якщо ви не можете захистити навіть своє право користуватися інтернетом, то хіба росіяни люди після цього? Хай, я не знаю, це навіть опитування не треба проводити зараз серед глядачів, і так все зрозуміло. Пане Ігоре, хочу подякувати вам за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати за ваші відповіді, як завжди, влучні, професійні, аргументовані. І тримаємося, все буде Україна. Па-па. Дякую. Друзі, а вам я хочу подякувати за те, що ви, як завжди, були активні, за те, що коментували, поширювали відео і зараз поширюєте ще, поставили вподобайки, ну не забули же нарешті поставити, написали, з якого міста, селища, країни ви дивитесь, написали, до речі, що ви там думаєте про Єрмака і Зеленського, а ще я впевнений, що не забули підписатися, щоб не пропустити наступні відео. І зайдячи в опис цього відео, натиснули на посилання на канал Ігоря Рейтеровича і підписалися на нього. Це теж важливо. Але головне, ви можете все це не робити. Головне підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Гуртуйтесь навколо ЗСУ. Донатьте на ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. Приєднуйтесь ЗСУ. Бо якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. А так, гуртуємось навколо інтересів ЗСУ і повірте, у України тоді буде майбутнє. Дякую вам. Па-па.